Важливо запобігти ескалації та поширенню українського конфлікту. Таке заявив в Росії під час саміту БРІКС лідер Китаю Сі Цзіньпін. Він також наголосив, цитую, треба відмовитися від політики підливання масла в вогонь, щоб не допускати провокацій, які посилюють напруженість. Ну і тут варто нагадати, що війну в Україні Сі Цзіньпін продовжує називати кризою і так само робить заяви стосовно того, що дружба між Китаєм та РФ триватиме поколіннями, тобто вона стабільна. Я нагадаю, напередодні пропагандистські медіа повідомляли, що Путін на саміті обговорив Сі Цзіньпіном ситуацію в Україні та подальші контакти для продовження діалогу.